Вітаю всіх, хто дивиться Калузьке міське телебачення. Сьогодні гостем нашої студії є кандидат в президенти України Олег Тягнибок. Пане Олеже, я вітаю вас черговий раз в студії. Вітаю від імені всіх калушан. І, напевно, що підходить до завершення президентська кампанія. І, наскільки я зрозуміла, ви рахуєте години і хвилини до завершення. Давайте насамперед привітання калушан і тоді перейдемо до роботи, до запитань. Вітаю, дякую за запрошення. Вітаю, шановне товариство. Приємно знову бути в чудовому, патріотичному, українському, галицькому місті Калуші. Пане Олеже, «Свобода» не підтримала меморандум порозуміння і миру, назвавши це рішення Верховної Ради пособництвом тероризму. Чому? З однієї простої причини, що, по-перше, самих початків тих всіх історій, які в них виникли в Донецькій, в Луганській області, штучного громадянського протистояння, яке постійно провокує Путін, ми отримали дуже одну негативну річ, що представники влади чомусь йдуть на переговори з сепаратистами і з терористами. Сепаратисти – це є особи, громадяни України, які виступають за розвал територіальної цілісності нашої держави, вони хочуть окрему частину України приєднати до Російської Федерації або створити там якусь свою незалежну державу. Скажіть мені, про що з ними взагалі говорити? З ними говорити про майбутнє Росії чи про майбутнє їхньої незалежної держави? Тому я не можу собі так зрозуміти, для чого взагалі будь-які меморандуми чи переговори з терористами і з сепаратистами. Бо терористи – це є ті, які є громадянами Російської Федерації. Вони приїжджають сюди в Україну зі зброєю, вбивають наших людей, збивають наші гелікоптери, вбивають наших військовослужбовців. Сьогодні, до речі, щойно повідомлення, ще 8 чоловік вбили, їх вже є понад 30 вбитих і понад 70 поранених. Тобто, от з ними ми маємо вести переговори? Ні, я вважаю, що це є величезною помилкою. Переговори треба вести з тими громадянами України, які мешкають на Сході, які хочуть жити в українській державі. Тобто, ми маємо з ними про що говорити? Не про Росію, а про Україну і про майбутнє України. Крім того, коли ми побачили текст того меморандуму, він абсолютно не піддавався будь-якій навіть критиці через те, що там не було вказано базових речей. Ну, наприклад, сьогодні чітко ми знаємо, що в Донецькій і Луганській області відбуваються етнічні чистки. За гасло «Слава Україні» вбивають. За вишивану сорочку, за українську мову знищують людей. За прапор український можна отримати кулю. І сьогодні, коли почалися ці етнічні чистки, до речі, за таким самим принципом, як це було в Косово, як це було під час Другої світової війни, то при тій ситуації взагалі ні слова про це не вказано в цьому меморандумі. Для чого тоді той меморандум потрібен? Щоб далі українців знищували там за етнічною ознакою? Далі ні слова про Крим. Нащо нам меморандум, коли нас окупували частину території, а вони щось там пишуть зовсім про все, але лише не про ті проблеми, які є. Далі, придумали, що вже за формою правління наша держава парламентсько-президентська, хоча обговорень ніяких не було з цього приводу. Придумали якийсь новий адміністративно-територіальний поділ з назвами регіони. Можливо, то вони хочуть так підіграти партії регіонів. І взагалі введення якогось особливого статусу для російської мови, ну це взагалі, як то кажуть, ні в одні ворота не влазить. Тому що українська мова є єдина державна. І торгувати сьогодні цим статусом заради того, що може якісь будуть ефемерні, позитивні взаємостосунки з Російською Федерацією, з Путіним-агресором, я вважаю абсолютно неприпустимим. В тому меморандумі йдеться практично про завершення антитерористичної операції, яку треба завершувати не меморандумами, яку треба завершувати ліквідацією терористів. Тому як ми можемо голосувати за цей меморандум? Звісно, що «Свобода» не голосувала, і ми попередньо проінформували наших партнерів, що жодного голосу «Свобода» за це не дасть, і будь-які спроби їхні змінювати статус української єдиної державної не отримують ніякої підтримки від «Свободи». Пане Олеже, сьогодні, на сьогоднішній день, президентська кампанія проходить в умовах безпосередньо військової агресії з боку Росії. І наскільки правильним є твердження, що для збереження цілісності країни потрібно провести вибори в один тур? І чи це насправді може зменшити загрозу війни, чи потрібно об'єднання демократичного крила навколо одного кандидата? Та ні, ну насправді це є маніпулятивна технологія, яка використовується для того, щоб отримали перемогу деякі окремі кандидати. Фактично нам хочуть знову нав'язувати, щоб люди голосували не виходячи з того, які в них є переконання, а виходячи з того, що там маніпулюють і малюють соціологи.
Крім того, ну я не думаю, що ми заради того на Майдані стояли, щоб зараз ми позбавлені були права вибирати. А хтось там десь кулуарно домовляється і, скажімо, нам представляє, що от голосуйте за того, бо ми так домовилися, голосуйте знов за менше зло. Та ні, товариство, треба голосувати, виходячи з того, як той кандидат буде відстоювати ваші цінності, тобто те, чим ви живете, щоб не було знов так, що ви проголосували з примусу, бо вам так сказали, бо ніби всі так голосують, а потім, коли йдеться про відстоювання ваших ідеалів, виявляється, що нема кому їх відстоювати. І ви знов починаєте шкодувати, на що ми таку владу вибирали, а чого ви нам не сказали. І тому, товариство, ви ж маєте розуміти, що от це голосування, це вперше за 23 роки дає можливість проголосувати дійсно не просто емоцією, проголосувати розумом і отримати таку владу, яку ви хочете, щоб вам було комфортно, коли ви прийшли і проголосували. От, наприклад, я представляю конкретний національний спектр. Значить, є певні цінності, бо свобода, політична сила, до якої я належу, це є та партія, яка є ідеологічною, світоглядовою. Ви ж бачите, ми ж не змінюємо своїх поглядів залежно від політичної кон'юнктури. Більше того, якщо ви звернули увагу, що те, що ми пропагували і пропагуємо в програмі захисту українців, за те, що нас ще років 10 назад, чи навіть 5 років назад критикували, то сьогодні фактично це сприймається багатьма дуже позитивно. 80% гасел Майдану – це була програма захисту українців свободи. Та й зараз, зверніть увагу, багато хто з кандидатів в депутати говорить нашою риторикою. І я радий тому, це прекрасно, тому що це значить, що наша ідеологія, вона отримує сприйняття в суспільстві. Бо ж для нас важливо, щоб наша ідея спрацювала, щоб той світогляд, який ми з вами разом несемо, щоб він був загальноукраїнський. От я зараз повернувся з Миколаївської і Херсонської областей, а перед тим був Сумський, Чернігівський області, то я вам скажу, там на ура це сприймають. От ішов по дорозі, от, кажу, в тому ж Херсоні чи в Миколаєві, кожних 30 секунд героям слава, люди впізнають, вітаються, українські прапори там всюди, там така атмосфера патріотична, це, не гнівайтеся, це я зараз в Галичину приїхав, тут якийсь такий спокій, так щось, то не так, то не то. Знаєте, оті галицькі наші внутрішні чвари, один одного починає гризти, їсти, а там реально глобально проукраїнська атмосфера. Бо спокій, ви самі сказали, тому що спокій, ні, тому ну, таке воно відбувається. Я вам скажу чому. Там. Тому що на початку 90-х років ми були П'ємонтом, ми так любили говорити всі, так? Фронт боротьби за Україну проходив тут, на Галичині. І от ми пишалися тим, що ми на передовій. Але протягом останнього часу, вже під час Помаранчевої революції, під час Революції Гідності, реально фронт боротьби за Україну – це був центр Київ, Майдан, Хрещатик. Зараз фронт боротьби за Україну вже йде на сході України, на східному, на східних, північних і південних кордонах. І фактично ми, галичани, перетворилися на тил. І або ми не хочемо того сприйняти, хоча насправді, ви розумієте, перемоги на фронті не буде, якщо тил буде погано працювати. Тому що наше завдання як тилу, товариство, це перше, виконати максимально план мобілізації. Замість тих галицьких чвар внутрішніх, треба мобілізувати максимально людей, які би мали йти і воювати за Україну на сході України. Друге, до речі, багато свободівців сьогодні мобілізуються. Наші хлопці з Луганської, з Харківської, з Донецької областей, вони воюють в тих спецпідрозділах Донбас-1, Донбас-2. От наш керівник Харківської організації танком командує там. Так що дуже багато свободівців сьогодні є мобілізовані в цивільні частини МВС, Національну гвардію. І я вас хочу запевнити, що найгероїчніше, найбільшу доблесть проявляють на сході, власне, ті, які мобілізувалися зараз, які прийшли з цивілю. Багато патріотичних людей це роблять. Тому наше завдання, як тилу, тут, в Галичині, забезпечити план мобілізації. Нам треба матеріально, фінансово, ідеологічно їм допомагати і не цуратися того. От ми, наприклад, в себе на штабі погодилися, і я думаю, що абсолютно правильне рішення ухвалили, що ті кошти, які штаб мав витратити на зовнішню рекламу, на ті всі бікборди, сітілайти, ми витратили на закупівлю бронежилетів, наприклад, і роздавали їх, відповідно, наші партійні організації тим, хто цього потребує, і інших захисних засобів. Так що, я думаю, що це правильний крок. Ну і третє, що нам треба зробити, як тилові, нам треба допомагати сім'ям
наших героїв, які зараз евакуйовуються. Бо насправді, я вам скажу, там ситуація дуже непроста. От ми маємо зараз в полоні нашого керівника Константинівської організації Донецької області, знаємо, що він в Слов'янську знаходиться, і всіма правдами і неправдами зараз намагаємося його звітом витягнути. Так само в полоні член нашої окружної комісії з Краматорська, теж Слов'янську. Не можемо, на жаль, знайти мою довірену особу з Макіївки, який, знаємо, що важко поранений, бо двічі нам вдавалося його викрадати з полону, але останній раз реанімобіль, на якому ми хотіли евакуювати нашого побратима і госпіталізувати в Дніпропетровськ, а також машина супроводу була обстріляна, і ті люди так само попали під, скажімо, там неприємності. Маємо дуже багато випадків, коли до наших свободівців, до батьків приходять, обстрілюють їхні будинки, кидають всякі записки провокаційного характеру, погрожують їм як українцям, і зараз шантажують захопленими батьками вже наших патріотів-свободівців. Тому там ситуація є дуже напруженою. І ми, як тил, повинні забезпечити прийом тих сімей, тих родин. Ми досить багато евакуювали вже із Криму, із Донецька, із Луганська, щоб вони жили в спокої і в злагоді тут, щоб вони чекали своїх братів, своїх батьків, своїх чоловіків. Оце є наше завдання. І тому сьогодні ми можемо сказати, що, власне, Україна має бути єдиною. І вона таки є єдиною. І ситуація змінюється, реально, кардинально змінюється. І ми повинні підігрувати цьому, ми повинні сприймати це. І особливо Галичина має не забувати свою все-таки патріотичну передову місію. Пане Олеже, якою ви бачите мотивацію свого виборця і, власне, чому люди повинні голосувати за вас? Тому що ми є послідовна політична сила. Тому що свобода ніколи не зраджувала своїх виборців. Те, що ми декларуємо, те ми і робимо. Я думаю, що наші виборці не шкодують, що є така фракція «Свободи» в парламенті, бо без зайвої скромності хочу сказати, що «Свобода» виконує свої зобов'язання перед своїми виборцями. Ми, по-перше, дисципліновані всі, ми всі ходимо на сесію, ми голосуємо ті закони, які ви хочете. Жодного разу не було таке, щоб нас можна було звинувачувати в якомусь неправильному голосуванні. Більше того, це голосування, воно завжди є, ну, скажімо так, в інтересах наших виборців, української громади. Ми запропонували протягом півтора року більше 600 законодавчих ініціатив в усіх сферах, в економічній, соціального захисту, в політичній, в національній сферах. Ми боремося, досягаємо, виходячи з тих світоглядових цінностей, які має Всеукраїнське об'єднання «Свобода». І крім того, Тягнибок не є просто Тягнибок, як кандидат в президенти. За мною велика команда. От, власне, ідеологія – раз, команда людей вже перевірених – це є два. Ну, і цінності, і погляди, і принциповість, і те, що в нас відсутні тушки, відсутні зрадники, і план конкретних дій виходу з кризової ситуації, а також зміни системи влади в Україні. Оце є мотиви, які мали би стимулювати і наших виборців, наших прихильників до голосування. Пане Олеже, ви єдиний з трьох лідерів Майдану, претендуєте на найвищий пост в державі. Ви були учасником трьох революцій, незавершеної на граніті, зрадженої, як кажуть, помаранчевої, і фактично переможної революції гідності. З чим ідете на президентські вибори і як захистити здобутки революції і забезпечити справедливість для українців? Перш за все, Україна має бути унітарною державою за державним устроєм. Система влади в Україні повинна бути кардинально зміненою. Ми виступаємо за президентську форму правління, але при тому ми підтримуємо ідею децентралізації влади. Має бути сильний президент, але мають бути сильні регіони. Регіони, тобто області України, повинні отримати можливість формування бюджету знизу до гори, тобто певні бюджетно-фінансові перерозподіли. Також ми вважаємо, що має спрацювати так зване пряме народовладдя, коли громада не тільки обирає і має право обирати собі владу, але й громада може контролювати цю владу через прозору і просту процедуру відкликання народних депутатів України, суддів, чиновників. От дивіться, вибираємо президента. Нам однозначно потрібен закон про імпічмент президента. Тобто
прозору і просту, і зрозумілу для народу процедуру відкликання цього президента. Вибираємо місцеву владу, обираючи депутатів місцевих рад, ми маємо знати, що є процедура відкликання цих депутатів. Крім того, ми за те, щоб виконавчі комітети замінили обласні і районні державні адміністрації. Бо навіть психологічно чиновник, який працює в райдержадміністрації чи в облдержадміністрації, він підпорядковується президентській вертикалі. Він не зважає на думки людей. Ну, є, звісно, що совісливі чиновники, які на це зважають. Але треба зробити так, щоб кожен чиновник залежав в першу чергу від громади. А це можна зробити тоді, коли громада не тільки обирає депутатів, які обирають членів виконкому, а громада має право відкликати і депутатів, і окремих тих членів виконкому. От тоді кожен з них буде усвідомлювати, що якщо крок вліво, крок вправо, вони йдуть проти громади і проти закону, народ скликає ініціативну групу, референдум, опитування і до побачення. Недовіра і того чиновника, і того члена виконавчого комітету нема. То саме з суддями. Ми виступаємо за те, щоб обирати суддів місцевих судів. Ті судді місцевих судів поміж собою мають обирати суддів апеляційних судів. З'їзд суддів України вибирає Верховний суд України і голову Верховного суду. Ну, а Конституційний суд, який сьогодні виконує повноваження тлумачення Конституції, для Януковича це було потрібно для того, щоб підігрувати собі постійно, щоб собі набирати додаткові повноваження, узурпувати владу. Ті повноваження може виконувати з успіхом Верховний суд України. Найважніше, що громада отримує право відкликати суддів, бо вона їх обирає. А якщо ж ми для судді ухвалимо рішення, що він повинен своєю власною кишенею відповідати за незаконно ухвалене ним рішення, якщо буде відповідне твердження в кримінальному законодавстві, що чим вища посадова особа, тим вищий рівень його кримінальної відповідальності за скоєний ним злочин, ну тоді той суддя буде реально залежний від громади і від закону. Він стане іншим, психологічно іншим. Ну і парламент. Парламент як третя гілка влади, законодавча гілка влади, повинен, на мою думку, взагалі, якщо брати той склад парламенту, його треба переобирати. Я за те, щоб вже після президентських виборів оголошувати дострокові парламентські вибори, але парламент треба вибирати за пропорційною системою, за відкритими списками. Парламент треба обирати, маючи закон про скасування депутатської недоторканності, за який ми вже боремося дуже довго. І, на жаль, немає підтримки сьогодні більшості Верховної Ради України. Треба скоротити кількість народних депутатів України з 450 до 300. Ну і, звісно, що отримати оце право громади відкликати народних депутатів України. І от дивіться, що ми отримали. Президентську вертикаль влади, судову вертикаль влади, тобто виконавча, судова і законодавча. І органи місцевого самоврядування. Всіх їх разом об'єднує одна дуже важлива річ. Це є право прямого народовладдя. Вони можуть відкликати, реально і конкретно вони можуть відкликати тих, кого вони обирають. І тоді система влади зміниться. Міжнародна політика. Тут я є прихильником євроінтеграційних процесів, яких треба завершити. Ми вже підписали відповідну асоціацію з Європою в політичну частину, треба її підписати в економічній частині. Маємо двох гарантів Конституції – Великобританію і Сполучені Штати Америки, відповідно до Будапештського меморандуму 94-го року. З ними треба підписувати двосторонні договори – Україна – США, Україна – Великобританія з метою військової і економічної допомоги. Європейський україноцентризм має стати міжнародною доктриною нашої держави. Ну і, звісно, що ми виступаємо за звернення до усіх країн-членів НАТО, які мали би дати нам конкретні терміни і умови щодо вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. Також в частині підтримки війська вважаю, що маємо забезпечити щорічний 5-відсотковий податок на з бюджету від скажімо, ВВП для модернізації і осучаснення нашої армії. Вважаю, що має бути однозначно введено соціальні певні стандарти і певний соціальний пакет для офіцерів, військовослужбовців. Треба підвищувати їм заробітну плату, бо нині 5 разів менше мають зарплату, як польські офіцери, 7 разів менше, як російські офіцери.
Сім'ї офіцерів повинні опікуватися державою, а офіцер, він має знати, що йому треба захищати нашу країну, і він має самовдосконалюватися, здобувати додаткові військові спеціальності. При тому мусить мати певний соціальний пакет. Треба розвивати військово-промисловий комплекс, навести порядок в питаннях торгівлі зброєю за кордоном, бо це є дуже серйозний зиск для України, і він має осідати не в кишенях приватників, а мав би йти якраз в державний бюджет, і через це фінансувати і осучаснювати наше військо. Я за контрактну армію, а також створення народного резерву за швейцарським взірцем. Ну і взагалі вважаю, що вже от з 1 вересня в школах було б добре відновити допризивну військову підготовку, цивільну оборону, вишах, військові кафедри і таке інше. В частині економіки моя позиція – це в першу чергу енергетична незалежність. Тобто диверсифікація джерел постачання енергоносіїв, збільшення видобутку власної нафти і власного газу, причому власний газ повинен іти на побутові потреби населення, енергозаощадливі технології, що дасть нам можливість економити 15-20%, ну і, зрозуміло, альтернативні джерела енергії, там використання енергії води, сонця, вітру, біопаливо з вугілля, біогаз і таке інше. Крім того, маємо дуже величезну прірву між багатими і бідними, яка утворилася в результаті того, що Партія регіонів і комуністи, коли вони управляли, вони ж були партіями. Як зараз ви збираєтеся захистити оцю, виправити цю соціальну несправедливість в цей час зубожіння людей? Так, несправедливість є величезна, тому що вони підтримували крупний капітал. Це були партії крупного капіталу. І тому вони все робили, щоб знищити дрібне підприємництво, і вони зруйнували повністю середній клас. Тобто, що для нас треба? От «Свобода» – це є партія середнього класу. Нам якраз потрібно добитися, щоб оця прірва, вона скоротилася за рахунок розвитку дрібного бізнесу. А це можливе, коли ми введемо нову шкалу оподаткування, це буде прогресивно. Тобто, великий бізнес – великі заробітки, значить великі податки. Дрібний бізнес, невеликі заробітки, значить малі податки. Я би взагалі для дрібного підприємництва ввів податкові канікули там на півроку, на рік часу, щоб гроші тут закрутилися, щоб дати можливість людям з тіні витягнути кошти, щоб появилися тоді нові робочі місця, якісь там цехи маленькі, якісь невеличкі виробництва тут на території, зрештою, маленькі магазинчики. Тобто, щоб все тут завертілося, закрутилося. З низів треба піднімати економіку і спростити дозвільну систему, давати можливість державних кредитів для власної справи, початку власної справи. І тоді дрібне підприємництво, середнє підприємництво стане на ноги і сформується дуже швидко середній клас. Сьогодні в нас його 4% тільки. Далі, з офшорів треба кошти повертати назад в Україну. «Свобода» з цього приводу вже подала відповідні законопроекти. Так само ми подали ще один антиолігархічний закон про ліквідацію природних монополій і олігополій. Ну і, звісно, що стратегічні підприємства, які сьогодні належать вже якимсь невідомим олігархам чи відомим олігархам, всі ті облгази, обленерго, укртелекоми, які там продавалися через якісь офшорні компанії, повинні бути через суд повернуті у власність громади, і фонд державного майна ними має управляти. Нарешті позиція по землі – це заборона продажу землі сільськогосподарського призначення, дозвіл продавати присадибні земельні ділянки, а також землю під об'єктами нерухомості, заборона продажу землі іноземцям і особам без громадянства. А соціальну несправедливість і соціальні реформи треба проводити наданням персональної адресної допомоги, соціальної тим, хто цього потребує. Ну, а пенсійна реформа так само мала би бути зміненою і пришвидшеною. Ми виступаємо за те, щоб повертати назад пенсійний вік. Я за те, щоб ліквідовувати оті так звані ВІП-пенсії. П'ятикратна різниця між максимальною і мінімальною пенсією має бути встановлена. І основний критерій величини пенсії – це стаж. Чим вищий стаж, тим вища пенсія. Для молоді мало би бути закон про перше робоче місце для випускників українських вишів, а також середньоспеціальних навчальних закладів. Ну, звісно, що ви знаєте, ми є прихильники люстрації,
І вважаємо, що закон про очищення влади має бути однозначно ухвалений, бо без нього нічого того не буде. Без нього не буде реальної реформи кадрової. Ота середня ланка, яка до цього часу не змінена, і оті всі далі схеми, які працюють там в податковій, на митниці, вони не будуть зруйновані без люстрації. Ну і зрозуміло, що патріотичний напрямок влади, а влада має бути патріотичною, тобто ми виступаємо за припинення русифікації, за те, щоб за будь-які прояви українофобії вводити кримінальну відповідальність, за державну програму патріотичного виховання молоді, звісно, те, про що ми вже з вами говорили, захист української мови як єдиної державної, обов'язковий іспит для держслужбовців, а також кандидатів на виборні посади. Як гадаєте, російська мова може стати другою державною в Україні? Чи настільки вона є ущербна? Поки є свобода, вона не стане. Ми кістьми ляжемо, і я хочу, щоб всі знали, будь-які національні питання, в тому числі захист української мови, свобода не пропустить, і ми не дозволимо цього зробити. Ну і звичайно, є вона настільки ущемлена? Та не ну які ущемлені? Я кажу, увіхав всю Україну. Нема прикладів, щоб російськомовне населення якось страждало. Ніхто нікому не забороняє тут говорити російською мовою. А навпаки, ми маємо статистику зовсім іншу. Ми маємо статистику, коли українською мовою сьогодні, скажімо так, говорити і є небезпечно, і її нема просто ні в ефірі телебачення, в переважній більшості, ні серед друкованої продукції, ні в радіоефірі. Це є реальна, конкретна статистика. Ну і на завершення ще одну позицію скажу. Ми виступаємо за декомунізацію. От, власне, тобто, я хотіла запитати себе. Закон ми вже подали 35-30 про заборону комуністичної ідеології, що передбачає публічний судовий процес міжнародний над комунізмом, а також заборону комуністичної партії. До речі, хочу вас проінформувати, що фракція «Свободи» 15 квітня подала вже відповідне звернення до Міністерства юстиції про звернення до Верховного суду України щодо зняття з реєстрації і Компартії, і партії регіонів, які порушують норми українського законодавства. Ну і останнє – це питання наше принципове. Ми, як українські націоналісти, не цураємося того, навпаки, добиваємося принципово і послідовно визнання боротьби УНУПА боротьбою за державну незалежність України, щоб надати відповідні соціальні пільги для наших ветеранів. І ті пільги, які не були додані, скажімо, за часи незалежності, вони би мали бути компенсовані тим небагатьом, які ще залишилися живі. Ну і, звичайно, 14 жовтня має стати все-таки загальнонаціональним державним святом, Днем Пресвятої Покрови і Днем створення Української повстанської армії, Днем українського козацтва. Пане Олеже, ну, мабуть, на завершення у мене таке суто калужське питання. Чи знаєте ви, що Калуж – єдине місто в Україні, де здійснюється безкоштовне медикаментозне забезпечення населення міста? Як це вважаєте, Свобода і ви, зокрема, якщо вдасться вам стати президентом, я вам цього бажаю, зробіть все можливе для того, щоб вся Україна, не тільки Калуж. Насправді проблема високих цін на ліки сьогодні полягає в кількох моментах. Перше, це те, що почалися певні спекуляції на міжбанківській біржі, і долар по відношенню до гривні почав скакати. Відповідно, на сьогоднішній день вже забрано ліцензії в 14 банків. До речі, це були переважно банки з системи сім'ї Януковича. Так само Генеральна прокуратура відкрила провадження стосовно 17 інших банків, які порушували це законодавство і, відповідно, спричинилися до тих спекуляцій, які призвели до підвищення цін на ліки по цілій Україні. Відповідно, це призвело до підвищення цін на паливно-мастильні матеріали, ну і таке інше. В багатьох країнах світу є така норма, за яку ми стоїмо і вважаємо, її треба ввести. Це є певне кредитування. Держава кредитує і впливає на ціноутворення ліків. Тобто в Україні зараз взагалі продається близько 14 тисяч різних різновидів лікарських засобів. Причому 2/3 з них імпортного виробництва. А ті, які виготовляються тут безпосередньо в Україні, то вони так само виготовляються в основному через імпортну сировину. І, звісно, тому вони мають таку високу ціну, але насправді держава мала би дотувати. Тобто кредитувати вартість певної частини ліків. І цього сьогодні немає. Ми взагалі зараз за зняття того так званого 7% податку на ліки, що зробить доступними цінами ліків, особливо для соціально незахищених верств населення.
Пане Олеже, ну що ж, я буду вам дякувати, час підходить до завершення. Чекаю вас наступного разу у нашій студії, якось це президент. Дякую вам. Колушанов, нагадаю, що сьогодні гостем нашої студії був кандидат в президенти України Олег Тягнибок. На все добре. Дякую. Бережіть себе, товариство. Все буде добре. Слава Україні! Героям слава!